Олег Сирота працює у напрямку каліграфії вже більше 5 років. Брав участь у Києвайп-Сіті, оформлював портрети з літер та у Гогольфесті. Для нього робив надзвичайні інсталяції. Початок творчості припадає на роки навчання в інституті. Тоді займався стріт-артом і графіті. Коли вільного часу поменшало, мав задовольнятися замальовками в зошиті. І так відкрив для себе шрифти і каліграфію. Каліграфія залишає в собі таку свободу роботи з шрифтами, плюс красочність і свободу мислі можна виразити через неї. Перед тим, як почати роботу, обычно я чим-то вдохновляюсь, либо же это какие-то спонтанные мысли, которые хочется перенести в работу. Это может быть после просмотра фильма, после просмотра книги, что-то зацепило, и хочется это передать, какие-то свои мысли. Может быть, какие-то цвета мне понравились в фильме, просто их хочется использовать в своем холсте. Олег розповідає, що його захоплення від самого початку підтримували батьки. Він сам довго не був у захваті від мистецького руху в Дніпрі, але тепер, каже, крига скресла. Куратори зацікавилися його доробками, і він став учасником міжнародної виставки «Редиска». Це надихає, і у планах уже наступна виставка. Буде ще одна виставка в февралі, 23 февраля. В цей раз вже моя лична буде. В планах на весну – це майстер-клас по каліграфії. И в планах на будущее это такие же выставки, только уже более масштабно по Украине, в идеале за пределами Украины, в каких-то соседних странах. Кураторка виставки «Редиска» розповідає, ідея проєкту з'явилася давно, але через локдаун довелося перенести заход. А каліграфію брали тому, що цей древній вид мистецтва отримав сучасне втілення. Склалося з дуже багатьох причин. Одна з них – це показати, як від чогось дуже стародавнього, класичного, архаїчного, як воно трансформується, переходить в інші форми і взаємодіє з нашим сучасним світом. Виставка «Редиска» триває в Музеї українського живопису до 4 березня. Іван Мануйло, Ілля Ломовський, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.